Льодова глиба з майже 10-метрової висоти упала на голову черкащанину. 53-річний чоловік із пробитим черепом та численними гематомами зараз у лікарні. Рідні говорять, на лікарняне ліжко його вклала халатність комунальників. Ті ж своєї вини не визнають. Подробиці в сюжеті. Бурульки, снігові глиби та непрочищений двір. Усюди на черкасців чекає небезпека. Звичайний похід на ринок для 53-річного чоловіка закінчився лікарняним ліжком. Василь Клименко після дрібних закупів повертався до своєї автівки. Та дійти йому завадила здоровецька льодова глиба, що упала на голову з майже 10-метрової висоти. Нещастя сталося на очах у дружини. Він зразу упав і втратив свідомість. Осколки тої глиби розлетілися аж до дороги, я все це бачила. Люди прибігли, ну не було байдужих людей, люди прибігли і визвали скору люди, тому що ну, я була в шоковому стані, я не могла, не знала, до кого дзвонити. У лікарні щодень чергують діти та дружина постраждалого Василя Клименка. Рідні переповідають, сьогодні він відкрив очі вперше за 2 дні. Щоправда, чоловік ще не говорить. Та попри тяжкість травми, близькі вірять, що він викараскається. Шанс на одужання, говорять лікарі, у чоловіка є. Травма важка. По суті діла, і перелом черепа, і гематома одна, і друга. Того ж дня хворий прооперований, зараз знаходиться в відділенні реанімації. Стан його як стабільно важкий. Рідні Василя Клименка впевнені, на лікарняне ліжко його клала недбалість комунальників. Вони вже написали заяву до поліції, аби розібратися, хто винен. Будинок, з якого упала снігова глиба, підпорядкований Соснівській службі утримання будинку. Там переконують, покрівлі багатоповерхівок прибрані. Територія ця на самом ділі вона прибрана, а ми не маємо права прибирати на, так скажемо, на частних володіннях. Ця брила впала не з криші, не з самого будинку, вона впала з козирка балкону, які незаконно люди встановлюють, роблять всякі реконструкції. Поки правоохоронці з'ясовуватимуть усі обставини нещасного випадку, рідні постраждалого просять про допомогу небайдужих. Лікування глави сім'ї лише за 3 дні обійшлося у 12 тисяч гривень. Також родина просить відгукнутися усіх свідків події. Ірина Головка, Ігор Неділько, Віка Новини.